Мы сидели в парке, мы сидели, пили кофе, мы заходили в кафе, пили кофе, мы гуляли. Мы гуляли, наслаждались вот этой вот английской готикой, вот этой... Я говорю и как надо. Почему-то бизнес в Крыму умышленно в период аннексии частные предприятия. В Крыму жило с гівном гівно. Лузало сємочки воно, мотало мовчки мотиля, коли троїло скрипаля. Все, що до нього прикасало, коптило сємочко й лузало. І так, щоб вже навірняка, коньяк хиляло з баняка, у окупованій Масандрі срач віщував похміль Касандрі, як напивався до чобіт і співав Шевченків заповіт, від люті стогнучи зубами, і скреготав у бік Обами, коли сідав на унітаз. Щоденно він, по 40 раз. Тим часом семочко гівно грошима хвастало давно, яке отримало в рублях на полонених кораблях, коли поцуплена ескадра морський оплакувала надра. І бзділо в Ялті язиком, й від мови здриснуло повзком, так, щоб не думати на ній. Тому й впало в бруди гній, о переповнений сортир, гівно з гівном у руський мір. Петров з Башировим на дні, і Лавров редиска на коні. Сміялась піська золота, команду давши от вінта. І мочив їх Путін, п'яний в смерть, беркиць і смердючий шкереберть. Синок РФ і чужого ГРУ несе на зік свою муру. Її читаючи з суфлера, так, що псується атмосфера від нарочитої брехні і на московській маячні. Аж заплітається язик. Даже не о чем. Але брехати сімка звик. За євро, долари й рублі воно ступає на граблі. І має паспорт і гешефт, які надав московський шеф. Без всяких сомнений. Лузає семочка в кущах. Бува, що пеніс не зачах. Лузає в Києві і Криму і хоче подумки в тюрму. Та от біда, що не беруть, туди його на шверті круть. Спокійно лижуть шоколад і пропивають свій оклад. Шикарні премії і зарплати могло, щоб семочка брехати. Ніхто не бачить шпигуна, ані достойник, ні хана, яка вже близько у державі. В снаряди грається і ржаві, і підриває скрізь склади, які зі зброєю завжди. Горять у вічній балаклеї, радіє карлик у лівреї, і потурає їм Петро. В своє втираючи нутро, брехню добірну і стару, і з баклажанчиків ікру. Під запашну горілку з перцем і віскі штатівське відерцем собі і семочці він в рот вливає з трампових щедрот. Від агентурної мережі лишився пшик і застережі. Не їдь розвідувати Москву, не рви будяки кропиву. Усе, що можна здать, здали і на лапоть здерли по столи. Усім давно відомі тьотки Лубянки, Груйко, Саворотки, створивши лагерний заміс, який назвали Компроміс. І Грабінович, і Тарута, які насправді є отрута. Для вишиванок на меду відверто радують Орду. Усе про всіх давно відомо, так що сидіти краще дома. Із сімкой сімочки лузать та шоколадоньок лизать, як робить сімочка на зік, щоб не настав йому кирдик. Не, братан, сімочко лузало.